Вчора парламент прийняв рішення щодо подальшого виконання Мінських угод. У нас немає жодного надмірного оптимізму з приводу того, що Росія і її терористи готові виконувати угоди, але Україна своїми послідовними кроками доводить те, що ми будемо боротися всіма засобами і методами за встановлення миру і за відновлення контролю над територією Донецької і Луганської областей в рамках Мінських домовленостей. Хотів би ще раз нагадати про те, що проведення виборів в Донецькій і Луганській областях можливо при настанні декількох умов. Перша і основна вимога, відповідно до Мінських домовленостей, це російські бандити повинні забратися з території України і дати можливість Україні провести чесні і прозорі вибори відповідно до міжнародних стандартів. Це означає, що всі політичні сили, які представлені в Україні, які представлені в парламенті, повинні мати можливість вільно взяти участь в цій виборчій кампанії, агітувати. Доступ до телебачення, свобода зібрань, свобода агітації. І саме основне – це свобода від російських бандитів на території Донецька і Луганська і на території виборчих дільниць. Для цього Росія повинна відкликати їх з території України. Ми повинні відновити контроль над кордоном. І Україна послідовна в досягненні миру, в відновленні миру і стабільності і в виконанні Мінських домовленостей задля деескалації ситуації. Саме тому ми вкотре вимагаємо від Росії невідкладного виконання всіх базових пунктів, які дають можливість, в тому числі, провести чесні і прозорі вибори на території Донецької і Луганської областей. Я підкреслюю, провести чесні і прозорі вибори, а не легітимізувати російських бандитів через вибори по російським стандартам.